Все. Шановні друзі, сьогодні нашому місту 194 роки. Він молодий, успішний, в нього славне майбутнє. Це краще місто у моря, яке сьогодні святкує день свого народження. Тож давайте ще раз облисками привітаємо Бердянськ, Азмол! Хай йому щастить, хай нам усім гарно живеться у цьому місті. Нехай Бердянщина, Запорізький край, вся Україна сьогодні святкує і співає разом з нами. І звучить авторська пісня Оксани Черкес «Наш край». Зустрічаємо! З днем народження, рідне місто! З днем народження! Ми тебе дуже любимо! Наш край найталановитіших і співочих дітей. І ми співаємо сьогодні саме для вас нашу авторську пісню. З днем народження! Друзів багато до нас приїжджає, раді вам, друзі, завжди. Море співає, чайки літають, і посміхаємось ми. Хай там хтось каже, країн є багато, встигни у них побувай. Але я знаю, і ми всі знаємо, в світі найкращий наш край. Наш край. Поселка хочется угостить вкусным мороженым. Ребятушки, спокойно, не толкаемся. Вот там вот за столиками. Сейчас вас угостят вкусным мороженым. С праздником всех! С днем рождения, дорогая! Спасибо! Спасибо!